Виходити ранніх пташок. 4 новітні інкубатори експертного класу закупили для малюків у Львівську міську дитячу лікарню. Завдяки цим сучасним апаратам білі халати зможуть виходити ще більше новонароджених, які передчасно з'явились на світ. Як доглядають за такими дітками, покажемо уже за мить. У Оксани дві її донечки – Софійка та Марічка – народилися швидше, ніж планувалося. Через це для подальшого розвитку їм необхідний був додатковий догляд лікарів. Так вони і потрапили у відділення анестезіології та інтенсивної терапії новонароджених. Діти народилися передчасно на 36-му тижні з деякими ускладненнями і нас на 6-ту добу перевели сюди. Дітки знаходилися тут. Одна зараз дівчинка зі мною в патології, а слабшенька залишається ще поки що тут на лікуванні. Зараз одна з дівчаток перебуває у спеціальному інкубаторі, де за нею спостерігають лікарі. За словами медиків, такі випадки не поодинокі. Щороку у цьому відділенні лікують понад 400 малят, половина з яких передчасно народжені. Років 15 тому більшість тих дітей було проречено. Це є великий дар того, що ми можемо на сьогоднішній день цих дітей виховувати. Вдається це за допомогою інкубаторів, де малюки перебувають в оптимальних для розвитку умовах. Відтак, щоб допомогти якомога більшій кількості новонароджених, для Львівської дитячої клінічної лікарні закупили ще 4 таких кювези. Тут дітки почуваються, ніби у мами в животі. Вони дозволяють їм мати імітацію внутрішньоутробного стану. І вони мають подвійні стінки. За допомогою їх діти мають постійну безперебійну циркуляцію повітря, плюс зволоження йде. Інкубатори забезпечені стабільною терморегуляцією. Крім того, тут є контроль забрудненості. Кювези облаштовані спеціальними фільтрами, які затримують навіть найменші частинки пилу та бруду. Також є швидкий і легкий доступ до дитини. Воно дозволяє нам не діставати дітей з кювезів, а просто без контакту можна робити обстеження дитини. Спеціалісти дитячої лікарні розповідають, що найменша дитина, яка надходила у лікарню, важила близько 700 грамів. А з допомогою таких інкубаторів можна виходити новонародженого вагою навіть у пів кілограма. І з кожним роком вдається врятувати все більше недоношених дітей. За підсумками 9 місяців показник малькової смертності складає 4,1 на тисячу народжених живими. І це найнижчий показник в Україні. Тобто в місті Львові помирає найменше дітей у віці від 0 до 1 року. Минулого року за 9 місяців у нас померло 36 малюків, а цього року 20. Придбати такі інкубатори вдалося за кошти міського бюджету. Окрім того, лікарня отримала значну знижку сумою в 40 тисяч гривень. Тому один такий кювез обійшовся в 400 тисяч гривень. За останні 3 роки сюди інвестовано понад 40 мільйонів гривень з різних джерел, 40 мільйонів гривень на обладнання і достатньо велика кількість грошей на проведення ремонтів і реконструкцій. Проте дорогою виявилася не тільки сама апаратура, але й підтримка роботи інкубаторів. Щорічно ми витрачаємо від 700 до 800 тисяч гривень тільки на технічне обслуговування обладнання. По всій лікарні, в тому числі і цього відділення. Загалом на охорону материнства і дитинства у Львові цьогоріч інвестували близько 15 мільйонів гривень. Богдана Струк, Ірина Цвігун, Володимир Студений. Правда тут.